Всім привіт, дорогі друзі, Lexus з кодовим двигуна 2GR. Значить, що ми робили? Розточку блока під ремонтні поршня від осі колінчатого вала. Розточили блок, в одному циліндрі залишили сліди прихвата поршня, це таку точку вирвало з циліндра. Ми розточили, прохонінгували, клієнта повідомили, клієнт сказав залишати, один циліндр не гільзувати. Шліфовка по плоскості, перевірили посів колінчатого вала, поставили вкладиші, поміряли, який зазор потрібно зробити на колінчатий вал, і шліфанули колінчатий вал. Колінчатий вал можна шліфувати зразу по каталогу, але у моториста може бути проблема, так як вкладиші Тайху, вже не раз з ними стикалися, що після шліфовки вала по каталогу не крутиться колінчатий вал, бо малий зазор. Що ми зажимаємо? Так само і зажимаємо шатуни. Шатуни також перед тим, як зажимати вкладиші, перевіряємо, чи в них є геометрія. Один шатун був хороший, 5 шатунів мінусувало до мінус 5 соток по нижній головці. Верхня головка була в розмірі. Шатуни зажали, прохонінгували, шатунами сучетку, постіль була в розмірі, плюс розточка під ремонтні поршня по фірмі Тейкен. Далі це все запакували, далі це все веземо на пошті запаковуємо і відправляємо клієнтів. Клієнту на пошті запаковуємо ми самі з операторами на новій пошті, так як потрібно запакувати, щоб посилка доїхала і не побилася. Тому що м'яті на такому блоку і потім що хоч з ним роби. Бере, наварюють, переварюють, напиляють, шліфують і так далі. Тоді куча проблем. А ну відправляємо.